Всім привіт! Здогадайтесь, де ми зараз знаходимось. Ми біля базару Чаршамба. Так, він вже починає закриватися, тому дуже багато машин зараз проїжджає. Але раніше я не могла прийти, тому що дуже спекотно було, а зараз о 6 годині якраз саме це. Базар Чаршамба. Він працює по середам і по неділям. Чаршамба перекладається як середа. Сьогодні неділя, помідори які гарні, по 2 ліри, не вже. Але ви знаєте, такі гарні деколи не дуже смачні. Я хочу піти подивитися маленькі чері, мені дуже подобається. Я пам'ятаю, я там того разу брала, і я, ну що я так мало взяла, Юля? Я завжди набираю в середу і все. І до слідуючої середи мені вистачає. А то чомусь я, не знаю, не подумала. Це що таке? Кольорова капуста. Кавун. Одна штука 4 ліри кавун. Можу взяти. Я вже хотіла купувати кавун. Він каже, я можу тобі врізати. Я говорю, давайте. Він взяв шматочок, а він старий. Він же взагалі переспілий такий, що ну, там, я знаю, як вибирати кавуна, тому що я колись була в Херсоні, розумієте? А в Херсоні кавуни, коли я була маленька, коштували 2 копійки. І ми з Тетлюдою, вона мені показала, як вибирати. Там взагалі це, ну, навіть безкоштовно таке не треба їсти. Не када? Не када? Сатурне. Знаєш? Пітти. А, перший сатурне. Качка, ось тут. Віркюль, а ма не када? Кисик. А, звісно, віркюль, одну сіду. Ні, це не шикле. Вони сказали, що вже все продано, але вона каже, можете кілограм взяти, але я спробувала, вони м'які дуже. Так, кілограм таких, такої ковбаси 40 лір, а одна ж така коштує паличка 15 лір. Я такі не купую, тому що вони дуже мені гострі, ця ковбаса. А тут 50 лір, а за кілечко 20. Ну, хто любить гостре, то вам сподобається. Я не дуже. Бачите, і такі ще є сосиски. Ну, я ще й зараз піст тримаю, тому тим більше я не буду брати. Це називається суджукни. Мені дуже подобається. Оце барабуня. Ви розумієте, 8 літ, так дорого. Зазвичай вони готують з м'ясом цю барабуню. Мені здається, це трішки подібно до фасольових. Так, Юля, ти забула вже, куди йшла? Ні, я не забула, я пам'ятаю. 3 ліри перець. Там, не бачу, 5 лір шпарагувка. Так, ви знаєте, фасольові тут не дешеві. Ой, я такі люблю. О. Мені здається, оці гарні. А ну, я ж там... Зараз я там запитаю, тому що тоді там купувала дуже смачні. Я ж колись я пробувала зразу на базарі. А зараз із-за того, що таке відбувається, звичайно, я не куштую на базарі. І тому багато не набираю. Такі гарбузи гарні, але також переспілі. Переспілі, хлопці, переспілі. То зелені, то переспілі, Юля, тобі не догодиш. Так, от я ось цього хлопчика купувала тоді помідори, а нема в нього маленьких. 3,50, такі маленьких нема. Так, іду я купувати, значить, маленьких туди. Вже бачите, тут продали все, закривається. О, дивіться, 5,95. Але написано ярим кіло. Сана бічрюнера. Ти шикеля. Але це означає половина. Під кілограмом. Так що не кидайте. Ти шикеля. Він зараз віддає ти шикеля. Гель, гель. Це йди сюди, йди сюди. Берелім, давай я тобі дам. Тобто, зрозуміло, якщо просто кіло пишеться, значить це за кілограм ціна. А якщо ярим кіло, дуже маленькими літерами зазвичай так пишуть, то це половина кілограма. Так, іду я набирати ті помідори. Маленькі штибзіки ці.
Бо 50 тут також все. Беру я пакет і набираю. Тільки дай мені тверденький. Він тут напевно м'які, він мені набрав зараз тверді, так. Сер, диме Олан. Це мій пакет. Я кажу, не треба мені, то мені можна в мій класти. Він каже, я зараз цим наберу, мені так буде зручніше. Кукурудза є, але я вже не купую, тому що вона стара. Коли була молода, я накупляла. Він кричить, що 3 кілограми 10 лір, але вони вже погані. Юфка, дуже багато різних кордів в ньому кажу. Я надіюсь, ви хоч ви чуєте. Яйця сільські 25 лір. Одне колі, ну оця 30 штук. Картопля в 1 лірі. По 50 копійок, по лірі. Так, 2 ліри. Хороші помідори. Можливо, ще кілограм таких візьму. Так, перець. Розбирають теж, напевно, за 2 ліри віддають, тому і розбирають. Ага, грушки 4 ліри. 80 лір. 80 лір. Бачите, скільки сухофруктів у нас тут. Шкода, що вони не пишуть ціну. Я тоді купила фініки, а вони трішки сухі. Ці, напевно, кращі, але вже все. Буду їсти ті. Я з кавою фініки їм. Це дуже добре. Я вже оглохла, я не знаю, чи ви, а я вже. А це вони умови поставили, тут не було цього. Умови відкрили. Виноград. Це солодкий. Куди я йду, Юля? Куди ти йдеш? Не знаю, куди я йду. 5 лір. Ви зрозуміли, там 3 кілограма 10 лір, а тут 5 лір 1 кілограм. Тут дорого. О, дивіться, яблука по 2 ліри. 2 ліри яблука? Вон такі вже переспівші. Я люблю зелененькі, але щось я не бачу зелененькі. Кукурузка. Ой, як пахне, але вона стара. Я розморозила свою, вона така солодка. От, Юля, ти купила шалфей, ти його пила? Ні, звичайно, не пила. Головне, що я купила його. Я взагалі, щоб чай заварити, це ж каву так. Я, ну, скільки, пару місяців п'ю каву, до цього взагалі не пила. Там у нас сир продається, ну, зараз Юля тримає пост, тому у нас сир ми не піде. 80 лір, хороша фініки. Подійте. Буєні гельди, диме? Буєні. Яка дар? Татмиш. Татмиш. Хепсі айнами фіат? Оце вся однакова ціна, всі 60 літ. Оце смачне. Ну, звичайно, треба поштувати. Тому що може бути підробка, і тоді вона дуже-дуже солодка. Не треба. Якщо дуже-дуже щось солодке, то не потрібно брати. Це, ну, там цукор, там немає нічого натурального. Мені здається, тому що туристи з'явилися, вони почали продавати також і такі виробки, тому що, ну, місцеве населення, я полюбляю, мені подобається в шоколаді, чусь я не бачу в шоколаді ці вироби. Якщо ви купуєте рибу на базарі, ви платите за неї, а потім вони вам чистять її дуже гарно. Ну, навіть не треба стояти вдома і тратити на це час. Тож був доктор Шекеля. Зараз питав, скільки червона. Мені так подобається. Це червона. Зараз, звичайно, я не буду купувати. Але вона така смачна. Не казав, привезила. Сана Еллілера. Вони так полюбляються говорити. Сана Еллілера. Тобто тобі 50 лір. І всім останнім також 50 лір. Ви не переживайте. Але ж треба так сказати. Вони мали кугар. Це, я думаю, який окунь? Ну не може бути. Я звичайно, знаєте, давно риби не бачила. Ну це не окунь, угонь. Ого, такий великий. Буне? Шкорпіт. Морський окунь. Оце морський окунь? Так, морський окунь, це окунь.
Ні, це не морський окунь. Хлопці, не турче селі. Іскорпіт. Іскорпіт в турче. Іскорпіт, а не кода? Це квартира. 40 лір. Чунко день із Денгельди? Пару день, так. Кастин, я тебе. Мільзики. Юля, ти на постою все йдем. Дякую. А, він каже дякую. О, де кода? Сазан, кіло їм менше, 25 лір. 25 лір за кілограм. Ой, гарно. Все, Юля, йдемо. Йдемо, ти шиклер. Закінчиться піс, тоді підеш купувати. Так, я бачу яблука. Як наїмся риби, як наїмся. Все. Скільки в нас? 3 ліри яблучка. Я тоді за 2,50 купувала, але всі гарні. А ну почекайте, там які 3 ліри зелені всі. Абрикоси у мене. Всі це абрикоси. 6 лір. Ого, 6 лір, так дорого. Добре, йду я за 3 ліри купувати яблука. Грушки 7 лір, уявляєте? Так, я розумію, що вони смачні, солодкі, але 7 лір. Так, трішечки круто. О, дивіться, як добре, 2,50 вже, було тільки ще 3. Мені подобається ввечері базар, чесно. Крупу вже в пакетики розклали, а то ось так продавали, знаєте, на вулиці. Це такі у нас сири. Я на одній точці беру. Я вже туди не буду йти, тому що все рівно не буду їх сьогодні купувати. Оливки, ви розумієте, так? Як багато. Всередині вже майже всі починають збиратися, зате тут ні, до останнього. До останнього, люди. Якщо вам відео про базар подобається, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. А я йду додому. Цілую вас!